чи ви, ну, Так. ви до того як ставитесь? У мене учора був теж семінар, теж я проводжу по хатха-йозі, і ми проводимо на початківці всі варіанти. А всі варіанти пранаям для початківців, і дуже багато. 2 години я просто розповідав пранаям. Тобто, це входить в наш курс. В кінці будемо розбирати бхастрику, капхаті, удіяна банхі, Тобто самхіті. це нормально, ну Це теж для розвитку. нормально, це все є. І банхі, і мудри, і напхі ми будемо вчити з вами на цьому курсі. Напхи, я не знаю, що це Це таке. я замикання язика для того, щоб А. він відкривав. Це є. Но питання в кількості утримання. Так, я розумію. Йога – це система, яка повинна включати себе все. Ну просто, коли люди займаються умственною спекуляцією, це дуже нема основи. Так само, як аюрведа. Є вата, піта, капха. Хтось придумує якусь медичну систему. Кожен день це проходить. Кожен день хтось щось придумує, якусь дієту. По-моєму, один рік 5 тисяч дієт у прошлому році зафіксовано нових. І Міністерство здравоохоронення їх всіх убирає. Тому що практично воно не виходить. Ти дівчина онлайн, всім рекомендує сироїдення, всім абсолютно. Вона сама піта, їй взагалі нормально. Капха піта така жінка. І люди такі, як і вона, капха піта, все дуже гарно. Все. А от дівчини вати, ви знаєте, так плохо стало. І холодно, і волоси всі повипадали. І вона сидить, ця жінка, такою з розумним таким обличчям, говорить: дівчини, ви плохо жуєте. Вам потрібно, ну, признай свою ошибку. Ну, то есть, как бы, нет, она не может признать, да, что проблема в вас, а не в мене, не в мене. Потому что есть аюрведа, есть вата, есть пита, есть капха. То есть, если мне моя жінка приготує дуже багато, навіть не дуже багато, трохи перця додав в їжу, я не можу її їсти. У мене просто перець, він у мене з носа криє. Я не можу. А от їй нормально.